Чорноморець без шансів програв Чернігівській Десні в першому турі української прем'єр-ліги. Півзахисника Богдана Білошевського видалили з поля. На початку другого тайму Десна реалізувала чисельну перевагу двома голами – Владислава Калітвінцева та ще одним – від Тараса Завійського. У наступній грі чорноморці вийдуть проти Дніпра-1, гратимуть 31 липня. А от грати домашній матч одесити будуть на виїзді, адже якість поля після концертів «Монатіка» та «Коржа» не дозволяє проводити офіційні ігри. Детальніше про стан поля знає Олександр Подолюк, тож Сашу вітаю і розповідай деталі. Вітаю тебе, Вероніко. Так, дійсно, перебуваємо наразі на стадіоні «Чорноморець». Телеканал «Одеса Лайв» сьогодні тут з самого ранку з інспекцією. Ми приїхали, аби перевірити, в якому стані поле і чи все ж таки залишилося сміття після виступу Макса Коржа. Ну, стосовно поля, можу сказати відверто, все ж таки в належному стані поле. Ще з вчорашнього дня його приводять до ладу. Я прошу оператора, аби він зараз трошки показав стан поля. Працюють з самого ранку працівники агрослужби. Стосовно сміття все ж таки залишилося, але сподіваюся, що працівники згодом його приберуть і стадіон буде чистим. Ось біля мене наразі перебуває головний агроном і начальник агровідділу. Я вітаю вас. Прокоментуйте, будь ласка, як будете вирішувати питання з полем, адже декілька днів тому був виступ Макса Коржа, і ви самі бачили, що поле насправді було в жахливому стані. Як шукаєте вихід і стосовно домашніх матчів? Ну, вчора буквально після зняття спеціального покриття з поля, ми, звісно, чекали худшого результату, тому що стільки було людей на полі, около, кажуть, 15-20 тисяч. Ми думали, чекали худшого буде стояння поля. Ну, коли зняли покриття, більш-менш поле в удовлетвореному стані, вчора одразу були проведені агротехнічні мероприятия. Тобто ми проарірували поле, дали воздух поле, збризнули, пролили поле небольшого кількості води. І сьогодні проводимо второе мероприятие, піднімаємо траву спеціально з щоткою, щоб трава встала. І ребята, вон, якщо ви бачили в проблемних містах, ще траву піднімають спеціальними граблями. І потім після цього будемо сіяти поле, скоріше всього, такі проблемних містах будемо сіяти. Скільки часу потрібно на всю цю процедуру? По посіву, по підняттю поля, хоча десь около тижня. Дякую вам. Що можете ви сказати? Значить, для этого мероприятия предполагали, что два концерта подряд, что будут какие-то потери травы. Мы предполагали, на то мы и служба. Значит, закуплены специальные голландские и турецкие препараты для восстановления травы, быстрого восстановления, которые применяются на таких высоких технологиях, где гольф, где низкая стрижка, где условия жуткие. В принципе, здесь тоже условия были для травы, ну, некомфортабельные, можно сказать, жуткие. И она при помощи этих препаратов поднимется довольно быстро. Дякую, дякую вам за інформацію. А я нагадаю, колеги та наші дорогі телеглядачі, ми наразі перебуваємо на стадіоні «Чорноморець», телеканал «Одеса Лайв», тут з інспекцією. Ну, чесно кажучи, якщо подивитися з висоти пташиного польоту, дійсно різниця є, але, як нам пояснили працівники агросфери стадіону «Чорноморець», близько 1-2 тижні і ситуація буде вирішена. Студія. Дякую тобі, Сашу, за подробиці. Це був Олександр Подолюк. Ну, а тим часом оперативний штаб продовжує проводити інспекцію стадіонів. Дмитро Богомолов зараз перебуває на стадіоні «Спартак» і може нам повідомити про його стан. Тож, Діма, будь ласка. Вітаю. Дійсно, зараз на стадіоні «Спартак» триває тренування футбольного клубу «Атлетик» U19. Команда готується до виступів у чемпіонаті України. І загалом можна сказати, що це історична справді арена. Тут багато легенд одеського футболу розпочинали свій шлях ще приблизно 50-60 років тому. І багато хто знає цей стадіон, знаючи зараз тут також відбувається багато змагань різних, багато подій, заходів. Поруч із нами легенда одеського футболу Віктор Захарович Зубков, бронзовий призер чемпіонату Радянського Союзу 74-го року в складі «Чорноморця». Зараз він є помічником тренера «Атлетика» U19. Віктор Захарович, що можете сказати про стан стадіону «Спартак» наразі? І взагалі, чи вистачає стадіонів сьогодні в Одесі? Я вам скажу одно, що цей стадіон з великими традиціями. З великими традиціями. Навіть тут соревновались, коли Одеса була окупована. Тепер, дивіться, ось тут Клацман сидів.
Тренер, да. Он воевал. Здесь выросли Молочков, Заболотный, Звенигородский, Бакатов. Видите, сколько я рос? Я вже не могу все. Це історія, насправді. А що сьогодні? Що сьогодні про стан сьогодні стадіон? На Слободці вирос Василь Васильевич Москаленко, лучший футболіст вообще одеського футболу. Попічка там вирос, да. Там Перегудов. На каждом стадионе Буряк там на Пересипе, Продмаш был стадион, правильно? Был там, была Январка, был Спартак. Все это принадлежало детско-юношеским спортивным школам, эти все сооружения. Поэтому, если говорить серьезно, у нас даже нет Олимпийского стадиона вот здесь. Це дуже не вистачає, насправді. Да. Дуже дякуємо. Ми зараз ще хочемо задати питання ще директору ДЮСШ номер 9, головному тренеру команди «Атлетик» Ю-19 Володимир Балик. Я знаю, Володимир, вітаємо. Знаємо, що ваш клуб власними зусиллями, навіть у Сергіївці, зробили поле для тренувальних зборів. Так, зараз команда готується на стадіоні «Спартак». Як можете оцінити стан цього стадіону? Та взагалі, чи вистачає стадіонів в Одесі? Ну, що можна сказати за стан? Ви самі все бачите. К сожалению, здесь давно просится реконструкция. Это наш городской стадион. Было бы, конечно, замечательно положить здесь искусственное покрытие, и можно было бы проводить соревнования всевозможного уровня. К сожалению, в городе у нас не хватает стандартных полей, их практически нету. Есть в Отраде на базе Черноморска архитекторская, но они тоже уже в качестве ниже. Змикают стадионы. Змикают. Ну, я помню, я уже рассказывал, вам отправлял фотографии. Я сам тренировался на ЗРС. Там сейчас по горло кусты растут, тоже заброшенный стадион. Краян, вы посмотрите, что с Краяном недавно товарищ сбросил. Там вообще караул. Вы были пару дней назад, там ужас просто. Ну, это недопустимо. Потом вы поедете сейчас в Крыжановку, там засыпали поле футбольное, на котором много футболистов росло, обучалось и играло. Его просто глиной засыпали. Как давно это стало? Это стало в течение 2 лет, потому что там строят новые дома. Видать, специально захотели затемнить этот кусочек, гектар земли. Понимаете? Ну, футбол, наверное, строителям не интересен. Поэтому... Дуже дякуємо. Бажаємо успіхів в команді «Атлетик Ю-19» в цьому сезоні. Будемо слідкувати за виступами. І будемо також поїдемо, покажемо ці стадіони, про які зараз йшла мова, про які зникли. І взагалі будемо зв'язуватись з службами, які за це відповідають. Тому що у кожного стадіона свої власники. Це чи комунальна власність, чи відомчі стадіони. Потрібно з'ясовувати, до кого вони відносяться, так то несе відповідальність за те, щоб вони були в гарному стані. Студія. Дякую тобі за подробиці, Дмитре. Нагадаю, це був ведучий оперативного штабу Дмитро Богомолов, який інспектує активно одеські стадіони. І на цю мить у мене також поки що все. Повернуся до вас у цю студію за годину.